Доброго дня. Коротко про дії міської влади в ситуації, яка складається в країні. Сьогодні на мітинг у Львові вийшло більше 50 тисяч львів'ян. Всі підприємства, які забезпечують життєдіяльність міста, працюють в штатному режимі. Вода, тепло, транспорт, заклади медицини. Особлива увага до шкіл. Батьки несуть персональну відповідальність за безпеку своїх дітей. Всі школи міста будуть відкриті. Вчителі будуть проводити заняття з дітьми, де роз'яснювати їм, що таке європейська інтеграція, що таке безпека, як себе поводити на масових заходах. Ситуація у вищих навчальних закладах. Створені студентські самоврядні структури, які самостійно приймають рішення. В більшості вишів оголошений страйк, який підтримують ректори. Приватні підприємства. На кожному приватному підприємстві трудовий колектив самостійно приймає рішення. Якщо будуть випадки тиску на працівників зі сторони власників, прошу негайно повідомляти органи міської влади. Звертаюсь до всіх громадян міста. Будь ласка, символіку України, прапори України, щоб ми розмістили на наших будинках, на наших установах. Має панувати самоорганізація і самодисципліна. В єдності – сила. Дякую за увагу. Слава Україні!